Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. У селі Іванівка Нечаянської громади ремонтують котельню, яка вибухнула. Мешканців 18 квартир відселятимуть з аварійного будинку, що на Гонгадзе 30. До Дня закоханих у Миколаєві запускали повітряних зміїв. Третій день у селі Іванівка Миколаївського району триває ремонт котельні, яка вибухнула 10 лютого. Місцеві жителі та голова Нечаянської сільської об'єднаної територіальної громади, якій підпорядковується Іванівка, обставини вибуху замовчують. На контакт з журналістами не йдуть. Вибухом в котельні знесло стіни та пошкодило дах. Відновленням будівлі займаються співробітники Іванівської школи та батьки школярів. Ліпимо, бачите, котел, строй. Скільки часу потрібно, щоб відновити конструкцію? Сьогодні вечором буде вже горіти. Котел топили вугіллям. Опалював пристрій Іванівську школу та дитсадок. Заклади знаходяться в одній будівлі на вулиці Шкільній. Іванівська загальноосвітня школа опалювалася за допомогою котла, який нині не працює. Директорка школи Людмила Іщенко телефоном сказала, що з журналістами спілкуватись не буде. Нині двері закладу зачинені. Селяни розповідають, керівництво школи відправило дітей на канікули. Інформацію підтверджують і самі школярі. У нас зараз весняні канікули, весною ми будемо вчитися за ці канікули. Нам говорили, що світ виключили, а той, який там був на сміні, він виключив рубільник і пішов додому, щоб це не нагрілося котел, все убрало туди. А потім, коли прийшов, світ включили, а рубільник, оказується, був несправний. Включився і взорвався котел. Вони мають право по законодавству переносити, змінювати режим роботи закладу. Тому там є відповідні накази, вони сьогодні нам надали інформацію всю, повідомили нас сьогодні, вчора вечором відправили нам повідомлення, всі накази про те, що на момент виконання робіт по відновленню котельні, роботи котельні і відновлення опалювального опалення в закладі, на тиждень вони зробили канікули. Пенсіонер Володимир Марчук розповідає, як у 90-ті роки котельню встановлювали. Говорить, роботи з відновлення котельні тривають 3 дні. Світ тух, то потух, то загорівся, то потух, то загорівся. І скоплення газу, і фахнув. Ремонт котельні виконується за гроші Нечаянської громади. Про обставини вибуху запитали голову Миколу Вівчара. Прямих відповідей на запитання журналістів чоловік уникає. Ви бачите, що там відбувається? Бачите, да? Уголовне діло відкрите? Відкрите. Міліція розслідування веде? Веде. Все. Більше я нічого вам не можу сказати. Як буде уголовне діло, знайдуть винних і тоді будуть винні наказані. Все, я вам сказав, більше вам нічого говорити не буду. Дякую, до побачення. Ізвиняйте. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Згідно проєкту, з аварійного будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30, на час ремонту до жовтня 2020 року планують відселити мешканців 18 квартир. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник міського голови Юрій Степанець. Проєктом передбачено відселення 18 квартир. Але на сьогодні потрібно буде відселити на протязі півтора місяців 6 квартир. Решта квартир або решта мешканців в інших квартирах буде відселена за їх бажанням. Тобто у нас є кімнати в гуртожитках, які ми можемо надати мешканцям цих квартир, і за їх бажанням ми їх відселимо. Гуртожитки по всьому місту знаходяться у нас на балансі міста близько 56 будинків, які являються гуртожитками. В деяких є вільні кімнати, і ми ці кімнати будемо запропонувати мешканцям цього будинку для відселення. Я думаю, що вистачить кімнат для усіх мешканців цих 18 квартир, які потрібно відселити. Люди будуть жити за свої гроші, вони будуть платити комунальні платежі, але від оренди вони будуть звільнені. Оренду за ці гуртожитки платити не потрібно. Якщо люди побажають залишитися у своїх квартирах, то вони потрібні будуть знати, що буде відключений газ
і буде відключений ліфт. Тобто електроживлення буде, вода буде, тепло буде. На жаль, ні діючим законодавством, ні міським бюджетом не передбачено сплачувати за оренду квартир тих мешканців, які надумують переселятися там та знімати квартиру в інших містах. Ремонт передбачений до жовтня місяця включно. Близько 3 мільйонів виділено на ремонт цього будинку. Нагадаємо, будинок за адресою вулиця Георгія Гонгадзе 30 визнаний аварійним у 2014 році. У 2017 році у підвалі другого під'їзду встановили дерев'яні підпірки. В ніч проти 10 лютого поточного року від фасаду будинку відвалився шматок стіни, а 12 лютого мешканці другого під'їзду отримали повідомлення від ЖЕКу про початок робіт підрядною фірмою. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Повітряні змії, Україна, українець, україночка та сердечко. У Миколаєві до Дня усіх закоханих на даху торговельного центру запускали кайти. Сергій Човник проходив повз торговельний центр, коли побачив, як запускали повітряних зміїв. Говорить, неочікувано. Я йшов справа по місту і звернув увагу на ці змії повітряні. Це було файно, красиво, це підіймає настрій, налаштовує на ту хвилю з сьогоднішнього свята. Місяць я бачу вперше такого масштабу. Звичайно, є діти граються, запускають маленькі змії, але таких масштабів це вперше. Кайтер Дмитро Безмощук запускає літуна Україна. Далі чоловік додає ще двох – українця та сердечко. Згодом літуна українця замінили на україночку. Організаторка міжнародного фестивалю повітряних зміїв «Саусвінд» Тетяна Безмощук говорить, ці повітряні змії зроблені їхньою командою «Козаки» з надлегкої водонепроникної тканини. Розмір літунів – 5 метрів кожний. Вага – близько 2 кілограмів кайта «Сердечко», близько 3 кілограмів трьох інших кайтів. Під час запуску літунів у повітря їхня вага збільшується в декілька разів залежно від сили вітру. Жінка говорить, кайт кріпиться карабіном на мотузку, якою контролюють повітряного змія. Там что-то у него этот вот укус застрял. На дахах будинку – це в центрі місця, це невідкрите пространство. І тут створюється своя роза вітрів, своя турбулентність, і є певні труднощі для цього. Але немає нічого неможливого. Все можливо, але треба контролювати і слідкувати, аби це було безпечно. І вирішили зробити такий цікавий перформанс, якого ще не було у нас в Миколаєві. І вирішили запустити на даху будинку наші фірмові українські повітряні змії і поздоровити усіх закоханих, ті, хто вже знайшли свою другу половинку, і ті ще лише в пошуку, поздоровитись з цим гарним святом. Тетяна Безмощук говорить, 18 лютого в арт-просторі Gallery відбудеться презентація проєкту міжнародного фестивалю повітряних змій «Саусвінд», де розповість подробиці нового фестивалю. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві у День Святого Валентина курсував тематичний трамвайчик. Для пасажирів підготували живу музику, вікторини та шоу-програму. Трамвайний маршрут святковий. Вагон зовні прикрашений гірляндами та серцями. Всередині – повітряні кулі, також у формі сердець, паперові купідони. Проїзд у цьому вагоні безкоштовний. Вже на старті від кінцевої в яхт-клубі трамвай повний. До Соборної трамвай закоханих рухається без зупинок. На першій зупинці його вже очікують. Пасажири з артистами виходять з трамваю, починаються танці. Конкурс.
конкурси в нас є призові, це в нас загадки, ви бачите, в самому трамваї, вони будуть призові, будуть розігруватися призи від Миколаївського академічного російського художнього театру, флешмоб зараз, флешмоб на братній дорозі і цікаві легенди, маловідомі, невідомі з історії Миколаївщини, історії кохання. Очікували, але ще більше прийшло, і бачите, що вже і на Соборній, і ми вважаємо їх так само своїми пасажирами, тому що вони так само приймають участь, чекають наш трамвай. Шкода, що не потяг на 17 вагонів, мабуть, ми би і їх змогли приєднати. Подружжя Негреєвих в трамваї закоханих їде вдруге. Минулого року тут були, на цьому ж трамвайчику проїжджались, нам сподобалось, вирішили і цього року повторити, проте цього разу вже втрьох. 14 лютого трамвай закоханих курсує четвертий рік. Зупинку на Соборній з концертною програмою влаштували вперше. За правильні відповіді у вікторині пасажири отримують валентинки з передбаченнями, печиво та цукерки, які роздають дівчата, перевдягнені в янголів. В вагоні грає жива музика. Маршрут трамвая від яхт-клубу до Народного саду і назад так само. Під час поїздки Анатолій Полторак зробив своїй дівчині сюрприз. Ну як так? Це спонтанно в голові. Це якось спонтанно сталося. І привід такий трапився. Дівчина загубила каблучку, і мені довелося трішки натякнути. І в цьому трамваї я його взяв і подарував. Ось воно вже тут. Курсував трамвай з 17 до 19 години. Наступного року, 14 лютого, планують запустити кілька таких вагонів. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На роботі він гасить полум'я, а вдома підтримує родинне вогнище. Так родина Заїченків описує свої стосунки. Рятувальник 5-ї державно-пожежної рятувальної частини Леонід та його дружина Сімона розповіли журналістам Суспільного історію свого кохання. Сімона та Леонід знайомі з 11 років, навчалися в одному класі. Шкільні роки один на одного уваги не звертали. Вирішально стала зустріч випускників. Мені сподобалась його наполегливість, тому що це людина, яка ставить перед собою мету і йде до неї, незважаючи на зовнішні обставини. Якщо він вирішив, що я стану його дружиною, це так і сталося. Довго спілкувалися. Іди ко мені на руки. Він якби зрозумів, що це моє, що це моя дівчина. Що вона стане моєю дружиною, буде матір'ю моїх дітей. Да, доть? Одного. Одного. Поки що одного. Подружжя разом 7 років, має дворічну доньку Єсенію. Кажуть, у вихованні притримується стратегії поганий, хороший поліцейський. В залежності від ситуації ми з ним міняємося місцями, тому що неможливо бути завжди гарним поліцейським чи поганим поліцейським. Треба якось лавірувати в цьому. От, тому іноді я, іноді він, але здебільшого він хороший поліцейський, а я така сувора мама, яка не дозволяє їсти солодке, яка не дозволяє пригати-бігати перед сном, яка не дозволяє багато чого, що дозволяє він. Леонід – рятувальник. Працює у 5-й державній пожежно-рятувальній частині на посаді начальника. Бути пожежним чоловік мріяв з дитинства. Сімона розповідає, на початку сімейного життя переживала, чекаючи чоловіка зі зміни, і пропонувала змінити професію. Проте, дивлячись, як чоловік любить свою справу, змирилася. Коли ми познайомилися, йому було 11 років, і вже тоді він казав, що він хоче бути пожежником. Тому що це мрія з дитинства, і це вже не лише його робота, це вже частина його життя. Він мріяв про це, тому що у нього тато теж пожежник, і це у них сімейна династія. Ось. Тому він дуже хотів сина, але отак от сталося, що, ну, можливо, вона теж піде по його стопам. А ким працює твій папа? Спасателем. Спасателем? А розкажи, що він робить на роботі? Тут спасал. Умница. А у него опасная работа? Угу. Ты ждешь его каждый день дома? Угу. У підпорядкуванні Леоніда 52 підлеглих. Графік ненормований, тому подружжя звикло не бачитись тривалий час. Здебільшого спокійно чекаємо, його з вечерею гарячою, тому що я знаю, що після цілого робочого дня він хоче повернутися додому, де його чекає гаряча вечеря, де його чекає жінка, дитина, які дійсно сумували за ним на протязі цього дня і чекали його повернення з нетерпінням додому.
Тебе вдома чекає надійний тил і, мабуть, ну, спокійніше якось працювати, коли ти знаєш, що тобі є куди повертатись, мабуть, вже не робиш таких необдуманих поступків, мабуть, сильно ризикованих. Світлана Кльосова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У спортзалі Херсонського вищого училища фізичної культури відбувся відкритий чемпіонат області зі стрибків у висоту на призи заслуженого майстра спорту України Андрія Проценка. На змагання з'їхало 60 атлетів зі Львова, Дніпра, Херсона та з Миколаєва. Питаюсь продвигати свій вид спорту. Намагаюсь популяризувати такий вид спорту, як стрибки у висоту. Хочу, щоб він розвивався. Так, у нас не зовсім гарні умови, але можна займатися і розвиватися. Вже не перший рік проводиться цей турнір. Я є його організатором і спонсором. Хочу, щоб більше дітей зацікавилося цим видом спорту і взагалі легкою атлетикою. Цього року до нас приїхало більше спортсменів, ніж у минулі роки. І це радує. Ілля Тивончук – спортсмен з Миколаєва. Стрибками займається 3 роки. На сьогоднішніх змаганнях призером не став. Але, зізнається хлопець, не засмучується. Ноги не підняв і збив ногами. І вилетів на висоті 1,20 м. Марина Чумаченко – тренерка миколаївської команди. Говорить, що задоволена результатами своїх підопічних. Бо для більшості з них це перший турнір такого рівня. І є можливість обкатати такі. Цей турнір – це можливість показати цих малих спортсменів. Це у них перший виїзний старт. І вони показали себе дуже добре. Усі вони стрибали вище, ніж вдома. Це класно. І, по-друге, показали свій характер. А ще є у нас хлопець, який виконав розряд. У Романа Кінаха це перший чемпіонат і одразу перше місце. Хлопець 3 місяці, як займається стрибками у висоту. Хоча сам Роман своїм результатом не задоволений. Говорить, вдома краще стрибав. Зараз трошки не дуже, бо я минулого разу стрибав 1,45 м, а сьогодні 1,40 м. Не дуже задоволений. Тренер Романа Франциско Ланго навпаки задоволений. Я не очікував, що він здобуде перше місце. Він недавно тільки займається. Намагаємось зробити так, щоб він став фанатом цього виду спорту. Серед дівчат у 3 категоріях переможницями стали Софія Михайлівська, Ксенія Луценка з Миколаєва та Валерія Кайова з Херсона. Серед юнаків – Роман Кінаш зі Львова та 2 спортсмени з Синельникова – Максим Удовенко і Артем Карпенко. Такими були новини сьогодні. Бажаємо вам вдалих вихідних та до зустрічі в ефірах.